Друзі, усім привіт. Роман біля мене. Роман, що таке зі мною? Добре, все добре. Сьогодні в нас відео, автомобілі. Ми ще не придумали, які. Зараз почитаємо ваші коментарі, які сьогодні ви вже нам написали, і щось виберемо. Але попередньо я бачив, що люди писали мікро, ні, не мікро. Просто кросовери. Подивимося, я думаю, мабуть, ми сьогодні кросовери і підготуємо, і їх сьогодні і покажемо, друзі. До речі, перед зйомочкою все-таки підемо і щось перекусимо. Я думаю, воно того варте. Йдемо. Друзі, на ринку є кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Дай Боже здоров'ячка. Є смачне м'ясо, є пан Андрій. Пан Андрій, дай Боже здоров'ячка. Андрій, привітайтеся з людьми. Привіт, добрий день. Приємного дня всім. Дякую. То пан Андрій, любе авто, любе реальне авто, так? Всім позитивного дня і великих продаж, і вдалих продаж. Дякую. Друзі, значить, доброго. Там також кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Тут в нас завжди радують приємними смакотами. Не знаю, що сьогодні. Що сьогодні можна? Що ви нам порекомендуєте? Може щось на перше смачне? Такі різні варіанти, так? Так, яловичина є хороша. Тоді не змінюємо традиціям, давайте нам реберка. Роман, ти підтримуєш? А що сумний? Пробуємо. Та от думаю, на шашлик перекинути. Все голодний, значить. Зараз поїмо. Друзі, тут реально смачно. Ви знаєте, я від себе точно можу це гарантувати, бо пробував вже не один раз. Після того, як поїш, реально... Що реально, Ромасико, настрій міняється, правда? Настрій міняється, звичайно. Прошу сторону. Позитивну сторону. Тут можна, до речі, поїсти. Там можна попити каву, я покажу в кадр. І можна попити каву тут в дівчат. Ось так. Дівчатка там все по-серйозному. Своєму краме можемо стаканчик. Можна і туди соус, друзі, дивіться, який воно потихеньку вже має гарний смачний вигляд. Дівчатка, добрий день вам. Як ваші справи? Що ви нам сьогодні запропонуєте? Квас є і є кава, так? Квас, хвилиночку. Романе, квас чи кава? Давайте тут попробуємо. Ні, без квас. Так, як є. Дівчатка, один квас, один мені каву, як звичайно. Хай трошки люди про вас чують. Хай трохи знайде, якщо захочуть каву купити, куди вони підуть. А так вони вже знають. Можна спілкуватися з терміналом. Навіть так. Що ваше є смачне? Лимоночки є, так? Чи вам давати на попарку? Ви можете брати кетчуп, гарчичний, нічого з того не пропадуть. А на перше, дівчата, що у вас є? На перше в нас є кава та чай. Технічно. А квас хто буде набирати? Квас, треба один квас? А, набирають вже, так? Добре. Так, по інформації, Ford Escort, 18 рік, 2.0 об'єм, 13 тисяч кілометрів пробігу. Йдемо далі. Nissan Rogue 2.5, 15 рік, об'єм двигуна 2.5, бензин. До речі, на цей двигун ставиться газ. Легко ставиться. Nissan Rogue 15 рік, 15900, 1.6 дизель, так. Продаєте, бачу, з камерами боковими, так? Задні, відповідно, також. Щось може про машинку два слова скажіть, ми біжимо далі. Машинка, як нова, стан нового автомобіля. Рекомендуєте купляти, правильно? Правильно. Все добре. Так, поруч у нас Ford.
16 рік, 13700. 2,5 бензин, метро. Рено Дастер. Я думаю, цей автомобіль ми можемо явно віднести до кросоверів. Автомобіль з повищеною прохідністю. 10-й рік. 8800. 1,5 вагон. Hyundai Santa Fe. Прямо перед нами. По інформації. Добрий день. Кажіть якусь інформацію, як до вас дзвонити, як вас знайти? Мене звати Зиновий. Живу у Львові. Машина 2008 року. Зареєстрована 7-м. Ідеальний стан. 140 пробігу. Телефон. Телефон, більше нічого. Телефон, люди позвонять. 067-718-0487. Ще то бензин, дизель, ще такий. 2,20 RDI, автомат, Тіптронік. Все-все в машині є, що потрібно. Що потрібно, добре. Друзі, ось такий автомобіль, інформацію почули. Хто бажає придбати, можна придбати. Можна, правильно? Це добре. Нісан Жук. По інформації, цей автомобіль 15 рік, 12350, 1,6, на жаль, без телефону. Audi Q7. Наступне авто. Чотирнадцятий рік. Все решта інформації на екрані. Телефони є, кого що цікавить, можна сміло, я думаю, дзвонити і уточняти, що і як. Цей автомобіль без ціни. Йдемо далі. Citroen в кадрі, кросовер. Це, до речі, якщо я не помиляюся, конкурент. Mitsubishi XL, щось таке похоже. Так, 10-й рік. 902,2 дизель. Ще я бачу, у нас в кадрі Mitsubishi, 17-й рік. Добрий день вам. 14500. Власник поруч. Скільки на віддачу буде машинка? Така ціна. Така ціна і буде, так? Зрозуміло. Що це у нас автомат? Це автомат. Автомат, передній привід, 2 літри. Передній привід, 2 літри, так? Та? Ще що про машинці скажете? Була пригнана, зареєстрована у червні, тобто повністю відновлена. Удар був тільки як косметичний, тобто погнуте крило та бампер. От, повністю вся структура лонжероні цілі, тобто мінімальний був. Зрозуміло. Дякую. Дякую. Будь ласка. Друзі, ось такі авто, ми рухаємось вперед. 11-й рік. 17-950. 2,4. Нісан Кашкай, 14-й рік. Volkswagen, 14-й рік, 25300. 3,0 дизель, пневмо, по інформації. Прийшли ми до Honda CR-V, хто як каже. Доброго здоровечка вам. 9-й рік, 11400, на віддачу буде? 10800. 10800, пан Тарас каже, що на віддачу. 2,4, бензин. Газу немає, так? Люк. І автомат у вас, так? Автомат, шкіра, кліма. Автомат, шкіра, кліма, двосторонні. Інформація прийнята. Дякую вам. Друзі, давайте ми ще під цим кутом глянемо. І переходимо на наступний ряд.
покажемо все-таки Сценіка. Хай буде трошки до тих більших, вищих автомобілів. Добре, здоровечко вам. Знаю вас. Дуже приємно. Дивитесь наш канал? Так, да, дивимося. Дуже приємно. І що сьогодні, щось прийшли вибрати? Щось, так, скажіть? Подивимося трошечки. Щось трошки, якась інформація, що була, так? Що продається. А що з цінами, скажете? Яка ситуація з тими цінами? Люди постійно піднімають то питання. Хочеться дешевше, напевно. Та ясно, правильно? Що хочеться дешевше, але... А так, у вас зараз є автомобіль, чи ви ще? Ні, я без. Я так, у вас все ще попереду, так? Так, я в пошуках. Тому вам треба дешевше, так? Приглядуюся, що і як. Зрозуміло. Та й щось може вийти. Все дуже приємно, все. Гарного дня вам. Я удачі. Дякую. Так, 11 рік, 7700, 1,5 дизель. Давайте ще покажемо того такого Форда. Я думаю, це Макс. Кросовер, не кросовер, більше мінівен, але вже під один мах. Покажемо. 13 рік, 12900. Думаю, сварити сильно мене ніхто не буде. Ну, принаймні, маю таку надію. Друзі, що в нас ще залишається? В нас залишається там нічого цікавого. Попереду з кросоверів. З кросоверів ми ще покажемо Нісана, якщо він не поїде. Є в нас такий автомобіль в кадрі. Бачу по очах, щасливий власник продає цей автомобіль. Та добрий день вам. Скажіть, будь ласка, щось по інформації. Покажемо людям, сподобається, хай беруть. Максимальної комплектації SL, 2017 рік. Бензин 2,5, автомат, коробка, панорама, шкіряний салон, можете подивитися. Давайте покажіть, і покажіть відразу, може у вас є табличка, вона буде візуально людям краще запам'ятовуватись. Таблички вже немає. Вже немає, так? Телефон ви говорили чи ні, я так пропустив? Телефон... Кажіть телефончик. 097-860-8570. Угу. Ігор, мене звати. Ігор звати, можна придбати. Що на віддачу, до речі, так реально? 18 тисяч. 18 людина дає вам ці кошти і стає щасливим власником. Новим власником, так? Добре. Час вам. Так, друзі, давайте ми ще глянемо по колу. Значить, зі слів власника краще не мінялося навіть, так? Мінялося ліве крило. Ліве переднє крило. І передні бампери. І більше не крашена ні одна деталь. Ні, більше нічого не малювало. Більше нічого, так? Добре, йдемо далі. Давайте по колу глянемо цей автомобіль. По комплектації ми бачимо, що він серйозний, тому кого цікавить такий автомобіль, то, будь ласка, можна звертатися, телефон є. Друзі, ми ще не можемо Сієну пропустити, він щасливий власник поруч. Сьогодні не було, в нас сьогодні рубрика категорія таких автомобілів. Каву знімай, каву. Каву теж покажемо, так. Давайте так, по інформації автомобіля. 18 рік, 33500, Toyota Sienna, 3,5 двигун, пан Андрій. А про автомобіль ось бачимо, зараз він в кадрі в нас. Друзі, наше відео підійшло до логічного завершення. Усім дякую, до побачення. Підписуємось на канал, ставимо палець вгору. Успіхів усім! Пане Роман.